Освіта – це є найголовніше досягнення кожної людини. Освіта – це конкурентні переваги. Освіта, перш за все, це людський капітал. Я щиро вдячний всім, хто долучився. Запрошую до абсолютного діалогу в усіх сферах. Немає сьогодні сфери в освіті, яку можна оцінити як неважливу. В нас є патронати, в нас є президент, який перше опікується освітою. І в нас є офіс першої леді на чолі з першої леді, яка багато законодавчих і освітніх ініціатив взяла на себе і робить це як драйвер цих реформ. Тому я абсолютно з таким патронатом, з такою підтримкою, освіта не має права не розвиватись. Дозвольте передати вам найтепліше привітання і від голови Верховної Ради Дмитра Разумкова, від голови нашого освітнього наукового комітету Сергія Бабака. Нам дуже приємно тут бути. Ми тут будемо будувати технопарк, вхід в який є абсолютно вільним для всіх мешканців нашої держави та іноземних студентів, якщо вони забажають. Держава має гарантувати не просто доступ до освіти, а держава має гарантувати доступ до якісної освіти. І от наше спільне завдання сьогодні – напрацювати ту карту, яку ми потім спільно з вами теж будемо реалізовувати. В нас зараз є унікальна і гарна комунікація між всіма гілками влади для того, щоб розвивати цю, от, ну, як на мене, найголовнішу національну стратегічну ідею – освіта, освіта в Україні. Дозвольте привітати усіх від імені голови Харківської обласної державної адміністрації пані Айни Тимчук з цим, без перебільшення, видатною подією. Бо насправді ми дуже дякуємо Міністерству освіти і науки за вибір, за локацію саме Харків. І я думаю, що всі зі мною погодяться. Це непересічна подія для нашої області, коли таке поважне товариство обговорює національні стратегічні теми саме в нашому Харкові. Бажаю вам плідної співпраці. Прекрасно розумію, що сьогодні головна тема – це створення національного освітнього технопарку. Але я думаю, що сьогоднішній майданчик, комунікативний майданчик, міг би також дати відповіді або обмінятися думками на інші чутливі теми. Наприклад, непрості чутливі моменти, які пов'язані з реорганізацією освітньої мережі, загальної середньої освіти. Те, що стосується реорганізації санаторних шкіл, інтернатів, я хочу ще раз поінформувати міністра, народних депутатів на крайній сесії обласної ради. Депутати ухвалили звернення до профільного комітету Верховної Ради, до Кабінету міністрів щодо неприпустимості закриття, ну, в тому вигляді, яке на сьогодні передбачає чинне законодавство, санаторних шкіл-інтернатів. Завдання з модернізації освіти – це виклики та нові питання для управлінців усіх рівнів. Департамент науки і освіти Харківської обласної державної адміністрації цілеспрямовано працює над пошуком ефективних моделей в управлінні освітою. І ми вдячні Міністерству освіти і науки за те, що сьогодні ми маємо нагоду поділитися нашими здобутками та результатами.